Слава Богові, дорога церква, за ті слова нагадування, які ми вже чули на цьому місці. Як говорив брат Саша, що дійсно нам потрібно пам'ятати ту дорогу, про який провів нас Господь. Пам'ятати, що все те, що є в нашому житті, хто нам дав? Господь. І дійсно це правильні слова – пам'ятати. Є і цікава проповідь, яку сказав брат Андрій, про ті спокуси, які є спокусами наших можливостей. Це теж правда. На кожний рівень є свої спокуси. Ось брат Артур, діти співали, він роздав жуйки дітям. І вони в руках тримають, і бачу спокуса. Крутять ту жуйку в руках, і один пробує відкрити, і другий. Кажу, почекайте до кінця зібрання, потім будете жувати. Каже малий, тату, хочу в туалет, пішов. Вже чую, пахне від нього жуйкою. Другий теж вже побіг, і він до сих пор, бачите, його нема. Ідіть перевірте, він жує. Спокуса його рівня. Для нього жуйка – це спокуса, а для нас може бути друга спокуса, трошки більша вже по наших можливостях. Що має людина можливість порушувати, в тому вона і спокушується. Моя тема, яку би я сьогодні хотів говорити, вона називається «Справжня побожність і справжня святість». Що таке справжня побожність і справжня святість? Там, де є справжня, є і несправжня. Там, де є оригінал, є копія, є подділка. Справжність може бути святість справжня, а може бути подділка. Може бути побожність справжня, а може бути підробка. Ви знаєте, є справжня шкіра, а є підробка, називається дермантин. І приходить зима, і мороз випробовує, чи це оригінал, чи підробка. Бо шкіра не тріскає, а підробка що? Трісне. Чому? Тому що вона підробка. Зразу дається відчути, що підробка. Є настояще золото, а є підробка. Воно відрізняється одно від другого. І то блистить, і то блистить. Но капнеш на золото настояще, воно не потемніє. Капнеш щось друге на підробку, вона зразу потемніє. Чому? Тому що вона підробка. І людині стає ясно, що це оригінал, а оце підробка. Є настоящі кросовки Nike або Reebok фірмові, дорогі. А є підробка китайська, яка коштує 300 гривень. Коли ти одів оригінал, ти будеш в ньому ходити 5 років. Уже підошва стирається, вони не рвуться. Чому? Бо це оригінал. А купи китайські підробку, ти обув їх пару раз на ноги, і вони потріскали. Чому? Бо вони підробка. Є настояща парфюмерія, а є підробка. Підробка коштує 200 гривень. А ті самі деколони, похоже, пахнуть. Ви знаєте, підробка, в чому її опасність, що вона завжди старається бути максимально похожою до оригінала. Ви понюхайте підробку і настоящі духи, вони мають похожий запах. Но різниця між ними є в чому? Бо підробка, ти нею покропився, ти вийшов на вулицю і її вже не чути, а покропився настоящим деколоном, він тримає неділю. Но оригінал коштує 100 доларів, а підробка 100 гривень. Іди в Тернополь на будь-якому базарі і купиш підробку на всі відомі бренди. Так само є і підробка в християнстві. Є справжній християнин, а є підробка. Підробка свята тільки коли в зібрання. Вона як виходить із зібрання, вона вже там не пахне Христом. Чому? Бо вона підробка. Вона свята тільки там у зібранні, а оригінал, він святий всюди, і він про себе, пахущі Христові, розповсюджує на всякому місці, в тому різниця між оригіналом і між підробкою. Оригінал, він всюди святий, по відношенню між дітьми, між чоловіком і жінкою, на роботі. Де би не був настоящий віруючий, всі побачать, що то є настоящий віруючий. А підробка свята тільки там, де його бачать люди. Є підробка в святості, є підробка в побожності. Це два рівні духовні. Ви знаєте, між побожною людиною і між святою є різниця. Побожний – це не святий ще. Побожна людина – це людина, яка богобійна і яка старається знайти Бога в своєму житті. Коли ми читаємо книгу «Дії апостолів», там написано, що на день П'ятидесятниці, коли Дух Святий зійшов на апостолів, там написано, що зібралися іудеї з різних міст. І про них всіх сказано, і їх всіх щось поєднувало. Всі вони були названі книгою «Дії апостолів», зібралися побожні іудеї, побожні, які шукали Бога. Про Корнилія чоловіка написано, що Корнилій був чоловіком яким? Побожним.
побожним. Він шукав Бога, він не був святим, але він був побожним. І от є риси, які об'єднують побожних людей. Є настояща побожність, а є побожність підєльна. Коли я був в православній церкві, то про подєльних побожних людей так люди розказували, що от подєльний побожний, він прийшов до церкви, хоругву взяв руки, тримається хоругви, завжди стоїть напереді, би його бачили люди. Ну, коли він виходить на вулицю, самі перші, хто найбільше сварилися з сусідами, то якраз ті побожні, які хоругви тримали в церкві. Є істинна побожність, а є фальшива. Боже Слово, воно не засуджує сьогодні, воно буде судити свого часу. Боже Слово, воно покликане, щоб сьогодні кожна людина себе побачила в ньому і осудила сама себе, і хотіла бути по-настоящому побожною людиною. Я буду читати місце, яке написано в апостола Якова, і там написано про побожних людей. Якою має бути справжня побожна людина? Це орієнтир, на який можна орієнтуватися. Перший розділ соборного послання апостола Якова. З 26-го вірша. Коли хтось із вас гадає, що він побожний, коли хтось думає, що він побожний, но не приборкує свого язика, але обманює своє серце, то побожність у такого пуста. Перші вимоги, які у Бога є до побожних людей, побожна людина має робити дві речі. Перше – стримувати свого язика. Значить, людина, яка вміє стримувати свій язик, вона є справжня побожна. Людина, яка не вміє стримувати свого язика, вона не є настояща побожна людина. Язик завжди хоче щось сказати. Коли докорити когось із нас, язик хоче сказати на себе, подивися. Но побожна людина не скаже цих слів. Чому? Бо вона побожна. Написано, побожна людина стримує свого язика. Тому та людина, яка хоче бути побожною, вона повинна навчитися стримувати свого язика. Не говорити все те, що хоче казати язик. Сказати язикові мовчи язик. Не кажи то, що ти хочеш сказати. Так роблять по-настоящому побожні люди. Другу рису, яку підмічає апостол Яків, що є люди, які обманюють своє серце. А декілька віршами вище написано в 22-му вірші. Хто ж то люди, які себе обманюють? Будьте ж виконавцями слова, а не тільки слухачами, яких самі себе обманюють. Бо хто слухає слово і не виконує, той подібний до людини, яка розглядає природні риси свого обличчя в дзеркалі. Вона подивилась на себе, відійшла і відразу забула, яка вона. Це друга риса, друга вимога до побожної людини. Перша – вміти стримувати свого язика. Друга – не обманювати себе, тобто, слухаючи Слово Боже, старатися його виконувати. Побожна людина старається виконувати те, що вона чула і що вона знає. Слідуюча вимога, яка є перед побожною людиною, 27-й вірш. Чиста і непорочна побожність перед Богом і Отцем полягає в тому, опять дві речі. Щоб піклуватися про сиріт і вдів у їхніх скорботах і берегти себе неоскверненим від світу. Піклуватися про сиріт і вдів. Якщо згадати про Корнилія, про того самого Корнилія, про якого я говорив, то написано про Корнилія, що Корнилій чинив багато милостині. Він пам'ятав про бідних людей, він дуже творив багато милостині. І це є одна із якостей побожної людини – творити багато милостині. Хочеш бути дійсно побожною людиною – твори милостиню. Це вимагається від побожної людини. Не просто бути в церкві, а творити багато милостині. І слідуючи – берегти себе неоскверненим від світу. Що таке осквернення від світу? Написано, світ лежить у злі. Написано, світ не пізнав Бога. Написано, що в цьому світі є обряди, є звичаї, є традиції, які противоречать Слову Божому. І якщо ти хочеш жити так, як живе цей світ, то ти становишся ворогом Богові, каже Яків. І Іоанн каже, що хто хоче любити світ, той становиться ворогом Богові. В світі є мода,
В світі є традиції, в світі є звички, в світі є певний спосіб життя. І та віруюча людина, яка хоче жити так, як живе цей світ, вона є ворог Богові. Вона, відповідно, не може бути справжньою побожною людиною, бо вона хоче жити так, як живе цей світ. У Божого народу завжди були другі традиції, і другі звички, і другий спосіб життя. І Божий Син, і апостоли, і пророки, вони показували, як повинна жити Божа людина. Тому ця людина, яка не орієнтується на то життя, яке Христос показав і апостоли, а орієнтується на життя своїх сусідів, своїх мирських друзів, родичів, і хоче бути така, як цей світ, вона не може бути справжньою побожною людиною. Це подєлка на побожність, це копія на побожність, це не оригінал. І коли приходить випробування, воно випробовує, чи ти копія, чи ти оригінал. Золото випробовується огнем, шкіра випробовується морозом, а наша віра, і чи ми копія, чи ми оригінал, воно випробовується під час наших спокус, про які говорив брат Андрій, і під час наших випробувань. Є істина святість. Ви знаєте, Бог до свого народу каже, будьте побожні чи будьте святі. Будьте святі. Значить, це вищий рівень, який Бог вимагає від церкви. Не просто бути побожними. Бути побожними – це початковий шлях. Це шлях, коли людина шукає Бога, бо боїться Бога. Є вищий рівень духовності, про який апостол Петро сказав, будьте святі, бо я святий. Як і в побожності, так і в святості є оригінал, а є копія. І можна бути оригінально святим, а можна просто робити копію, що ти є святий. У різних церквах, у різних конфесіях дуже часто святими називають тих людей, які дотримуються того вчення тої церкви, чи особливостей тієї церкви, чи якихось таких пунктів біблійних, які поставлені в оглаву угла тієї церкви. Якщо людина десь цього дотримується, вона вважається святою на рівні тої конфесії. Є церкви, де робиться велика ставка на проповідь, де основне питання – це ходити і проповідувати. І якщо ти ходиш і робиш це, ти святий. Є церкви, де ставиться великий наголос на дари Духа Святого. Там, якщо ти маєш видіння або ти пророк, ти святий. Є церкви, які дотримуються, скажімо, суботнього дня. І якщо ти дотримуєшся суботнього дня, ти не їздиш, ти ходиш, ти там не грієш нічого, ти є святий. На рівні цієї конфесії ти святий. Хтось вважає, що святий той, хто суботу бездоганно виконує. Хтось вважає, що святий той, хто має видіння. Хтось вважає, що святий той, хто проповідує Євангелія. Ну, можна проповідувати Євангелію, а самому собі не проповідувати. Можна другим пророкувати, а потім прийти додому напитися і ганяти свою жінку. Можна суботній день дотримуватися і не їсти свинину, але бути свинею. Тому настояща святість, вона має дещо інші вимоги, ніж вимоги певної місцевої церкви. І про цю настоящу святість апостол Павло сказав так. Я хочу прочитати. Четвертий розділ із 20-го вірша. Але ви не так пізнали Христа, тому що ви чули про нього і в ньому навчились, бо істина в Ісусі. Відкинути колишній спосіб життя старої людини, яка зотліває у спокусливих похотях, а обновитися духом розуму вашого і одягнутися в нову людину, створену за Богом в праведності і святості істини. Це є орієнтир настоящої святості. Бути похожим до Бога. Найперше бути похожим до Бога в своєму характері. Звичайно, можна одягнути на себе бездоганний одяг, запустити бороду, сорочку бездоганну надіти і штани. Ну, це не є настояща святість. Бог ставить певні вимоги до одягу в тому числі. Бог завжди забороняв, щоб люди, які служать Богу, показували своє тіло на показ. До одягу теж є свої критерії і є свої вимоги до одягу. Но це не основа. Це одно із питань. Основа святості – це характер. Основа святості – це який ти є перед Богом. Чи ти живеш у той спосіб життя, що ти жив у світі, чи ти помінявся, коли ти прийшов зі світу? Можна поміняти релігію, но себе не поміняти. Можна неділю поміняти на суботу, або суботу на неділю, но себе не поміняти.
Можна зайти у воду і прийняти водне хрещення. Можна заговорити на мовах, но себе не поміняти. Колись Господь, наблюдаючи за життям свого народу Ізраїля, як вони прийняли завіт з Богом, прийняли обрізання, як вони відвідують храм, як вони приносять жертви, дивлячись на їхній незмінений спосіб життя, один із пророків Єремія, він сказав такі слова: «Чи може ефіоплянин змінити свою шкіру, а барс – свої п'ятна? Чи може африканець стати білим? Він чорний». Йому хоч запхай його у воду, хоч він прийме хрещення, хоч він заговорить на мовах, він все рівно лишиться чорний, бо він африканець. Так само Господь говорить, ось людина міняє релігійні звички, людина міняє релігійні вчення, но себе самого людина міняти не хоче. І в тому є велика опасність і основна проблема християнства абсолютно у всіх конфесіях, я навіть в цьому не сумніваюся. Люди міняють релігію, люди міняють звичку. Колись навчили так хреститися, ми так хрестилися, нас навчили хреститись в воді, ми хрестились в воді. Но легше відказатися від одного хрещення і поміняти його на друге, чим стару людину поміняти на нову. Оце є проблема кожної людини, яка приходить до Ісуса Христа. Тому Господь сказав, що настояща святість – це виробляти в собі характер Ісуса Христа. А який Христос? Чистий, мирний, лагідний, скромний, довготерпеливий, покірний, стриманий, має віру. Оце є, має довготерпіння, оце є характер Ісуса Христа. І який Христос, такий Христові. От в цьому напрямку треба рухатися християнству. Не традиції міняти церковні. Бо люди думають, як поміняють церковні традиції, як молилися в один день, а тепер будуть молитися в другий день, від того щось поміняється докорінним образом. Ні. Можна дні міняти, можна традиції міняти, можна звички міняти, но Бог хоче, щоб людина себе міняла, а не звички. Себе і тільки себе. Тому що це є перша вимога Біблії – поміняти себе. І я би вам хотів зауважити таке, що людина, скільки б вона не молилася до Бога, вона повинна хотіти сама цього. Бог за нікого не зробить ніякої роботи. Бог робить роботу в тих людях, які хочуть мінятися, які його призивають і кажуть, я хочу мінятися, Господи, допоможи мені в цьому. От таким людям Господь допомагає. Він за нікого нічого не робить, інакше він би міг весь світ змінити. Ну де ж буде тоді його справедливість? Як ми можемо бути оправданими або засудженими? Бог дав цей вибір кожній людині. Сам ти повинний помінятися. В пророка так і написано. Сотворіть собі нове серце і новий дух. Вони моляться до Бога і кажуть, Господи, поможи нам сотворити собі нове серце і новий дух. А Бог їм каже, ви самі собі сотворіть нове серце і новий дух. Ви прикладайте старання, а я вам в цьому допоможу. Людина думає, що вона буде ходити в зібрання, і її Бог змінить ніколи в світі. Нікого Бог не змінить. Ходження десятиліттями в церкву не може міняти людину. Людина міняється тільки тоді, коли вона хоче мінятися. І коли вона Господа призиває на це. І каже, Ісус, я хочу мінятися, а ти мені в цьому допоможи. Інакше не буде оригінала, буде копія, буде подєлка. На все святе і на все побожне. Тому Господь би хотів, щоб ми були оригіналом, щоб ми були настоящими християнами. А це можливо тільки тоді, коли ми будемо вчитися від Ісуса, Його характеру і Його способу життя. Бути такими, як Він. Мені в одному із зібрань, я часто це наголошую, людина підійшла і мені каже, чому ви, брате, не носите образ Божий? Я кажу, ви маєте на увазі бороду? Так, бороду. Хтось бороду відпустив, він каже, я ношу образ Божий. Я не проти бороди, я завжди був за неї. І не сміюся з тих, хто носить бороду. Бороду дав Бог чоловікам, раз вона росте в чоловіків, значить її носити можна, а може й потрібно. Но святість не в бороді, да, її можна носити. Ну, якщо за тою бородою більше нічого нема, тільки гола борода, а характера Божого нема, то це ще не образ Божий. Це не образ Божий, це тільки борода. А настоящий образ Божий – це коли бачать люди другу людину і кажуть, оце є святий. Ви пам'ятаєте, як пророк Божий приїхав в одну сім'ю? І вони йому відвели кімнатку,
вони йому відвели ліжечко і крісличко. І що вони казали про цього чоловіка? Що цей чоловік, який приходить до нас, він святий. Вони казали, він є святий. Що казали язичники про Авраама? Що Авраам, який ходить між нами, хто? Святий, князь Божий. Язичники називали його князем Божим. Чому? Бо вони бачили, що цей чоловік ісповідує певний спосіб життя. Вони бачили в ньому святого. Можливо, вони також носили бороди. І різниці в бородах не було ні з ними, з цими і з другими. Но вони бачили характери, що в них різні, що в них є язичники, а цей чоловік є святий. Тому, друзі мої, ми будемо молитись до Господа про те, щоб дав нам Господь бути не тільки побожними, а бути святими людьми. І оця святість в характері Ісуса Христа. На Христа треба орієнтуватися, старатися бути як Він, щоб люди, бачучи нас, бачили Христа. І такий псалом про озеро Генесарецьке. І там є такі слова, що як слабо в нас відображається Христос, як мало люди в нас бачать Христа в тілі. Тому наша молитва про те, що ми були святими людьми, що ми старалися свій характер трошки міняти, боротися своїм характером, не оправдувати свій характер, не говорити, брати і сестри, бо ми деколи так кажемо, мусите мене потерпіти, бо в мене такий характер. Мусите мене потерпіти, бо в мене такий характер. Да, він такий. Да, Бог тебе з таким характером привів до церкви. Він знає, що в тебе такий характер. Но він хоче, щоб ти його міняв. Він для цього привів тебе в церкву. Він не для цього тебе привів, щоб ти з таким характером продовжував жити. Він якраз і для цього тебе привів, щоб поміняти твій характер. У мене амінь, будемо молитися, щоб Бог міняв наші характери.